Мистецтво про мистецтво або книга про книгу. Так коротко можна охарактеризувати спрямованість видавництва «Артбук». Воно дуже специфічне, чи, як його називає засновник, нішове. За десятиліття існування під його емблемою вийшли у світ лише 20 книг. Видавництво «Артбук», по суті, є такою нішевим видавництвом, повністю нішевим видавництвом, яке працює з мистецькими проектами, яке працює з сучасним мистецтвом, з мистецтвом в часі, з історією мистецтва, з критикою мистецтва. На відміну від багатьох прихильників теорії зникнення паперових носіїв інформації, Павло Гудімов переконаний, книга не зникне, але мусить змінитися відповідно до нових обставин. Наклади не будуть гігантськими, це факт. Книга переходить в певний стан ніші. Але це ніша для людей, які вибагливі. І чим розумніше буде ставати середньостатистичний українець, чим краще в нього буде освіта, матеріальний стан, чим більше він буде їздити, дивитись, тим більше йому потрібно буде справжній носій, а не просто електронна якусь вижимку. Бо ж наступає ера візуалізації, тому книга стає схожою на альбом із коротким описом у стилі цифрової епохи. Таким чином створені дослідження як у «Тіні» про Георгія Якутовича крізь призму однієї із проілюстрованих ним книг «Тінь забутих предків» та Енеїда Базилевича про ілюстратора Котляревської поеми. Чекають на народження ще кілька нестандартних видань. Книга Бориса Філоненка, дуже цікавого молодого філософа з Харкова, який пише про Равського і Кастирко, двох художників, які працюють в, це називається «Нові старі майстри», цей напрямок, які працюють з історією мистецтва як художники. І, власне, книга називається «Лувр». Вона готується вже 4 роки. Такі дослідження займають багато часу, а виготовлення самого носія – чималої кількості грошей. Та воно того варте, адже сама книга набуває нової культурної і естетичної цінності. Це одне з тих видавництв українських, діяльність якої розрахована на дослідження, популяризацію сучасного мистецтва у форматі книг. Знайти книги про книги можна у книгарнях. Якщо ж там відшукати мистецтво про мистецтво не вдасться, на допомогу прийде арт-центр «Масло», на книжкових полицях якого є видання артбуку. Наталка Бахамент, Антон Чапалда, новини телеканал «Ексклюзив».